Якщо говорити про землю, то зрозуміло, що не можуть без дозволу людей, без референдуму влада вирішувати такі питання. Якщо вони на вимогу Міжнародного валютного фонду хочуть продати землю, і власниками цієї землі стануть іноземці, вони зобов'язані піти до українців і спитати, чи ви за те, щоб іноземці володіли нашою землею. Тим більше, що всі опитування показують, що 80% людей проти продажу землі, перти проти людей, це як іти проти вітру. Це злочин не дослухатися, тим більше перед виборами обіцяють обіцяли Що будуть дослухатися людей, обіцяли там пряме народовладдя Зеленський і все інше. Так, а де воно те народовладдя Коли 70% людей проти легалізації азартних ігор, а вони втягують цей закон, тому що їм хочеться заробити гроші за рахунок того, що останні свої зарплати роботяга йде і вкладають автомати одноруки. 80 українців проти продажу землі іноземцям. А вони вносять закон, який передбачає в одні руки 200 тисяч гектарів землі. Покажіть ть мені 200 двісті тисяч космос ні так це просто показує що вони у законі латифундії і транснаціональні корпорації у сусідній Польщі, яка заробляє на аграрному виробництві, 250 тисяч фермерських господарств, і в конституції Польщі написано, основою аграрного устрою Польщі є фермерське господарство. Я в минулому парламенті зібрав 198 підписів депутатів за те, щоб ми в конституції України так само написали, щоб головним на селі був український фермер. На жаль, ці зміни мої не підтримали. Тепер вони вносять закон, яким головним на селі робить Латифундії, транснаціональні корпорації. Цей закон про ринок земель він вб'є конкуренцію, тому що там буде повна монополія. Ну, якщо можна в одні руки, не більше 15% земель в області. От уявіть собі, Київська область, Рівненська чи Чернігівщина. шестеро людей можуть скупити всю область. А куди дівати десятки тисяч людей, фермерів, малих, колишніх колгоспи, сільськогосподарські нинішні товариства. А скільки треба, на вашу думку, в одні руки віддавати? Де я думаю, що увесь світ уже визначився. Фермерське господарство це десь в межах 200-300 гектарів в одні руки. Крім того, обов'язково треба, щоб успадковувалася земля фермерами. Сьогодні такої норми немає в нашому законодавстві. Помирає людина, і ця земля відходить до геокадастру, де потім за хабарі роздають. Я недаром самопочатку початку сказав. Наголосив на тому, що люди в 98-му році колишні працівники колгоспів отримали землю безплатно. Якщо вони хочуть, якщо земля їх не годує, вони хочуть від неї відмовитися, створити державний земельний банк, щоб за дорого по ринковій ціні людей викупили цю землю. В Україні знайдуться мільйони людей, які захочуть на ній господарювати, орендувати, заробляти, годувати свою сім'ю. В Україні, щоб українці на цій землі заробляли, а не іноземці. Тобто, в мене є абсолютно чіткий план, що треба зробити для того, щоб не трейдери заробляли, а українські селяни, але наприклад, Жаль, у влади інший план. Їм треба взяти кредити. Вони розказують, що відкривши ринок землі, ми додатково отримаємо 3 мільярди доларів е, грошей. Я хочу сказати: заборонивши вивіз зерна, відновивши агропереробку в селі, щоб вивозили хоча б продукцію борошно переробки, а не зерно. Ми заробимо 30 мільярдів, і нам не треба кредитів міжнародного валютного фонду. Це один із шляхів, де можна заробити.